У суботу святкуватимемо День захисника вітчизни. Традиційно низка заходів відбулася у навчальних закладах міста. Також свято усіх чоловіків присвятили свої виступи учасники відкритого православного фестивалю дитячої молодіжної творчості «Іскорка Божа», який відбувся в санаторії «Ювілейний». Участь у фестивалі взяли дві недільні школи і творчі колективи міста. Загалом було більше 200 учасників. Серед них і вихованці школи дикторів нашого телеканалу. Бог-то дал недаром нам таланты для того, чтобы мы могли их практически осуществлять. И очень важно именно дать детям возможность раскрыть эти таланты, а тем более своими талантами и Бога прославить, и церковь возвеличить, и родину почтить. «Іскорка Божа» спрямована на відродження православних культурно-історичних цінностей та на розвиток духовності сучасного суспільства. Молодь завжди активно відгукується на фестиваль. Оці учасники ретельно добирали програму для виступу, довго репетирували та навіть пошили на замовлення костюми. Вдвоєм петь – це дуже складно, потрібно слухати друг друга. Репетирували. Ну, я починав, насчитав 2 місяці. Концертні номери були різноманітними. Головна умова, аби виступ відповідав тематиці фестивалю. Хоча цих правил дотрималися не всі. До вашої уваги пропонуємо кілька фрагментів яскравих виступів.